Шановні користувачі, у програмі MEDOC реалізовано новий майстер створення заявок на отримання сертифікатів ЕЦП. Для створення заявки та генерації секретного ключа увійдіть в розділ «Адміністрування», «Сертифікати», «Заявки на сертифікат». На панелі інструментів натисніть кнопку «Сформувати заявки». У вікні формування заявок на сертифікат заповніть необхідні дані та натисніть кнопку «Далі». Оберіть типи сертифікатів, для яких потрібно створити заявки, та вкажіть термін дії сертифікатів. Натисніть кнопку «Далі». Введіть пароль секретного ключа. Після натискання кнопки «Ок» секретний ключ буде збережено за вказаним шляхом. Вікно «Генерація секретного ключа» відображається для кожної заявки, що створюється. Після генерації останньої заявки відкриється вікно, що містить список всіх згенерованих заявок, у якому можливо обрати та роздрукувати заявки. Після закриття вікна «Друк заявок» згенеровані документи будуть відображені у таблиці розділу «Заявки на сертифікат». Файли заявок будуть завжди доступні для перегляду, експорту або друку,